Добрий вечір. Це тема дня, а тема нашого ефіру – другий рівень пенсійної реформи. Постійне відкладання старту другого рівня пенсійної реформи спричиняє значні негативні наслідки для добробуту населення України та країни в цілому. Про це заявила голова Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Галина Третьякова. Так, за рахунок коштів, накопичених за останні 10 років від запровадження другого рівня пенсійної системи, можна було б збільшити розмір сьогоднішніх пенсійних виплат в середньому на 17%, повідомляє сайт Верховної Ради. Чому відкладається реалізація другого рівня пенсійної реформи? Як його реалізація допоможе пенсіонерам, дізнаємось у нашого сьогоднішнього гостя. В студії доктор філософії в економіці Андрій Зінченко. Андрію, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добре. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76 92 33. Андрій, будь ласка, за повідомленням офіційного сайту Міністерства соціальної політики України, система пенсійного забезпечення в Україні складається з трьох рівнів. Поясніть, будь ласка, що це за рівні? Добрий вечір. В першу чергу хочу звернути увагу на те, що фактично на сьогодні це тільки один перший рівень – солідарна пенсійна система, яка дісталася нам у спадок від радянської влади, коли у нас була дуже велика кількість людей, які працюють, і трохи менша кількість людей, які пенсіонери. Це було наслідками подій, які відбувалися всередині ХХ століття, війна, і фактично після війни в Радянському Союзі фактично нова індустріалізація. Тобто там така система, вона мала певні математичні підґрунтя, як то кажуть. Сьогодні у нас ситуація трохи змінилася, і починаючи з набуттям Україною незалежності, у нас ситуація йде трохи зворотним шляхом, коли у нас зростає кількість тих, хто отримує пенсію, та зменшується кількість тих, хто фактично працює. За найсвіжішою статистикою, на середину літа 2020 року у нас в державі 11 241 834 особи отримують пенсію. Це пенсіонери. Ми зараз не можемо, на жаль, сказати, скільки у нас осіб в державі всього. Тобто немає перепису, ми ще його так і не провели. Як його провести, це окреме питання. Між тим, є такі попередні підрахунки, що осіб, які працюють сьогодні, приблизно стільки ж, або навіть, мабуть, трохи менше, ніж тих, хто отримує пенсію. І сьогодні у нас система дуже з математичної точки зору проста. Люди, які працюють, відраховують єдиний соціальний внесок. Раніше це були різні внески до пенсійного фонду, до фондів втрати працездатності. Сьогодні це 22%, які відходять до пенсійного фонду, там адмініструються. І з цих коштів формується той бюджет пенсійного фонду, який повинен бути розподілений. А між тим, якщо взяти ті соціальні стандарти, які сьогодні у нас в державі є, з урахуванням кількості пенсіонерів, ми побачимо, що суто математично тих коштів, які збираються з працюючих, фізично недостатньо для того, щоб розподілити між тими, хто отримує пенсії. Пенсії у нас бувають різні. Статистично у нас найбільша поширена пенсія – це 3,5 приблизно тисячі гривень. Це майже 46% пенсіонерів отримують 3,5 тисячі гривень пенсії, але і більше пенсії. Найбільше пенсії у нас це судейський корпус, це люди, які в середньому отримують десь 51-52 тисячі гривень пенсії. І тому, якщо подивитися, наприклад, особи, які працюють, наприклад, на мінімальну заробітну плату, ну, давайте скажемо, з урахуванням того, що пропонує президент і що у нас має відбутися найближчим часом, у нас буде 5 тисяч гривень мінімальна заробітна платня, 22%, ну, давайте заокруглимо, там, п'ята частина піде до пенсійного фонду, тобто тисяча з мінімальної заробітної платні піде до пенсійного фонду. І для того, щоб, наприклад, одному судді сплатити пенсію, потрібно у нас, щоб працювали 50 осіб на мінімальну заробітну плату. На одного суддю? Так, на одного суддю. Якщо ми візьмемо інші особи, ну, суддя – це велика дуже пенсія, але, наприклад, там потрібно згадати, що у нас, наприклад, є і великі заробітні плати в державі. Тобто, наприклад, там співробітники Національного банку, керівний склад там отримує десь приблизно 250 тисяч гривень в місяць заробітної плати. Ну, то таке. Солідарна система, вона
не може сьогодні суто математично забезпечити усіх отримувачів пенсій. Тому держава дофінансує пенсійний фонд, і сьогодні нестача коштів у пенсійному фонду – це приблизно 150 мільярдів гривень. Андрію, а скажіть, будь ласка, який відсоток пенсіонерів отримують таку велику пенсію? Ви маєте на увазі? Якщо у відсотках? Якщо у відсотках, то 50 тисяч гривень отримують приблизно 0,3% від загальної кількості пенсіонерів. Тобто їх приблизно у особах це 3425 осіб за офіційною статистикою. Між тим, наприклад, пенсію від 5 до 10 тисяч гривень отримують 1 мільйон майже 300 тисяч українців, від 4 до 5 тисяч майже 900 тисяч українців, від 3 до 4 тисяч 1 мільйон майже 700 тисяч українців, із 2 до 3 тисяч це 5,2 мільйони українських пенсіонерів. Тобто ми бачимо, що розподіл пенсій, він такий не дуже, скажімо так, рівномірний. І справа зовсім не рівномірний. Так, зовсім. Тому постало питання, що ж робити з цією солідарною системою, яка фактично з державного бюджету вимиває кошти і не може сформувати для себе, скажімо так, базу фінансову. Потрібно або розширяти кількість робочих місць, але для цього потрібно, щоб більше людей працювало, а для того, щоб більше людей працювало, потрібно, щоб більше людей народжувалось. Ми бачимо, у нас є негативні міграційні процеси, у нас є негативний приріст населення, у нас є величезна кількість демографічних проблем з цього приводу, тому просто так вважати, що і завтра у нас буде більша кількість працюючих, вони будуть працювати краще, отримувати більше заробітні плати, і з їх заробітних плат ми будемо отримувати більші пенсії, фактично для цього потрібен щонайменше час, і завтра це не буде мати місця, хто б як не хотів. Тому потрібно було звернутися до світового досвіду і подивитись, а як же це робиться у світі. І з'ясувалося, що у світі є, наприклад, окрім солідарної пенсійної системи, є ще так званий другий рівень, він у багатьох країнах схожий, сенс його приблизно такий. Людина сплачує до певного пенсійного недержавного фонду певні кошти. Де джерело цих коштів? Зараз є дві точки зору. Перша точка зору. Ці кошти можуть бути частково взяті з тих відсотків ЄСВ, які є сьогодні. Тобто для особи це не буде збільшенням витрат. А є інша точка зору, яка каже, що потрібно додатково трохи платити, там від 2 до 7% у перспективі. І ось ці кошти щомісяця будуть акумулюватися на рахунках недержавного пенсійного фонду. Що таке недержавного? Сертифікованого недержавного пенсійного фонду. Тобто це фактично приватна установа, але не будь-яка, а яка виконує певні кваліфікаційні вимоги і буде кваліфікована управляти грошима тих осіб, які будуть туди переведені. Як це? А вже є в Україні такі установи? Вони є, але не в сенсі другого ступеню пенсійної реформи, коли це в режимі, коли законодавцем передбачено напряму відрахування коштів, а як третій ступень, тобто коли це у добровільному порядку. У добровільному порядку у нас недержавне пенсійне забезпечення існує з 2005 року. Мало хто про це знає, не дуже це популярно, хтось, мабуть, намагався отримати інформацію з цього приводу, але широкого розголосу воно не отримало, на жаль, сьогодні. Та є певні проблеми, мабуть, про які ми зараз поговоримо, чому ці недержавні пенсійні фонди також мають певні проблеми. Давайте вже зараз, а чому вони мають проблеми? Ситуація наступна. Давайте взагалі... Адже часу у нас не так вже багато. Давайте взагалі подивимось, як це повинно працювати. У другому рівні пенсійної системи акумулюються певні кошти. Ці кошти не лежать без діла. Їх потрібно кудись вкладати. Є джерела рент, є якісь там цінні папери, є банківські метали, є банківські... І ось там є компанія з управління активами, фактично, в цьому фонді, яка розглядає, як краще ці кошти вложити. Держава наглядає за цим, встановлюючи певні ліміти. Не більше, ніж, наприклад, 5% у банківські метали, не більше, ніж там 30%, наприклад, у цінні папери, не більше там 10% у щось інше. Тобто така ситуація. Далі ці кошти працюють. Тобто фактично недержавний пенсійний фонд, як другий рівень і навіть як третій рівень, коли він добровільний, це інституційний інвестор. Він акумулює величезні кошти по державі і вкладає їх у ті сфери бізнесу, які можуть генерувати прибуток. І в гарному ісході
Ми бачимо наступне. Людина акумулює ці кошти, вони примножуються шляхом їх вкладання у ефективні напрямки, інструменти. І коли наступає час отримувати пенсію, людина отримує з першого солідарного рівня ту пенсію, яка передбачила держава, з другого рівню ті кошти, що він накопив у фактично примусовому законодавчому режимі, йому починають виплачуватись як додаткова пенсія. Ця людина, коли у нас буде і третій рівень фактично запроваджений після другого у нормальному, як то кажуть, людському сприйнятті, людина зможе обрати і третій недержавний пенсійний фонд. Про третій ще ми не говоримо, ми говоримо зараз про другий. Чому відкладається реалізація другого? Як я вже сказав, основний сенс цього – це збирання коштів. Це зрозуміло. А чому він відкладається? А відкладається він тому, що робити це сьогодні дуже важко. Наведу невеличкий приклад. Якщо б у нас ці фонди почали працювати, як кажуть, 10 років тому, ми би почали вкладати там кошти, наприклад, при курсі нашої національної валюти, наприклад, до долара Сполучених Штатів, там 5 до однієї одиниці, і ці кошти там же ж обліковуються в гривнях, вони вкладаються в гривнях, і що б ми побачили? Ми за останні 10-12 років бачили дві суттєві фінансові кризи, і зараз у нас сьогодні фактично на порозі третя криза, яка спричинена тим, що є там епідемія ковіду, вона має певні негативні наслідки. Всі кажуть, що є вже криза, але я вважаю, що її ще немає, вона буде трохи пізніше. І, можливо, вона не також зачіплять Україну, як всі вважають, але вона ще буде. Тобто, у нас за невеличкий проміжок часу три величезних кризи. І, як показує фінансова історія людства, у кризи ці інвестиції, вони можуть знецінитися. І номінально вони будуть, а реально вони будуть мати дуже невелику купівельну спроможність. Тобто ми вкладаємо, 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 але вкладали при 5, а отримуємо при 28. Ну все дуже неспокійно. Ми поспілкувалися телефоном із заслуженим економістом України Олексієм Мірошниченком. Ось його коментар щодо ефективності пенсійної реформи в Україні. Давайте послухаємо. Пенсійна реформа реформується вже, відбувається досить довго. Якби ми пам'ятаємо, якось років 10 тому ще за часів регіоналів рапортували, що вона вже досконала, що вона вже відбулася. Тоді говорили, що вона вже, наскільки я пам'ятаю, трирівнева пройшла. І настільки класно, що не витримує будь-якої критики, і всі, що критикуються, тільки погано говорять. Займаються таким пустословством. Але ми зрозуміли, що реальної реформи не відбулося. І я можу висловити свою от особливу точку зору. Я побачу реально пенсійну реформу, буду переконаний, що хоча б вони якось відбуваються, якщо пенсія тих людей, які працювали, які сплачували внески в пенсійний фонд і платили податки, і взагалі розбудовували цю країну, і вона буде як мінімум в два рази більше, ніж тих людей, які взагалі не працювали і просто отримують типу пенсії, те, що у нас називається пенсія за віком. Правильні підходи стосовно того, що не має такої бути пенсії як соціальної, повинні бути просто соціальний платіж якийсь, ця пенсія реально це виплати тим людям, які працювали і сплачували податки в бюджет і пенсійні внески. Тому в цій ситуації питання реформування є дуже активним, є дуже якби нагальним, але те, що якби намагаються нам сказати, що це вже досконала реформа, правильно, я маю дуже великий сумнів в цьому. Я думаю, що ще багато треба в цьому працювати. Крім цього, що є проблеми в тому, що дуже багато у нас людей старшого віку, які мають право отримувати пенсію, дуже мало працюючих людей, які легально працюють і сплачують податки, в тому числі внески в пенсійний фонд. Пенсійний фонд фактично зараз є банкрутом. Тому це є питання є найбільш актуальне. Ми не маємо допустити того, щоб наші люди старшого віку, які потребують допомоги, в першу чергу від держави, не отримували цієї допомоги. Тому це дуже важливе питання. Але воно буде реформувати ще не один рік. Тема дня. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Андрію, зараз ми прослухали коментар заслуженого економіста України Олексія Мірошниченка щодо ефективності пенсійної реформи України. Як ви можете прокоментувати?
Я хотів би сказати, що так, дійсно, ми не завтра вийдемо на результати цієї пенсійної реформи. Між тим, я хочу загострити увагу телеглядачів на питаннях ризиків. Справа у тому, що у другому та й у третьому рівні є певні ризики, які потрібно, щоб держава якимось чином врегулювала. Це які ризики? Недержавний пенсійний фонд складається з трьох складових. Перша – це компанія-адміністратор, друга – це компанія з управління активами, тобто ті особи, які приймають рішення, що робити з коштами. І третя – це банківська установа, яка безпосередньо зберігає там кошти, проводить операції і все таке інше. Ми знаємо, що нещодавна історія нашої держави показала, що з 200 банків у нас дуже раптово стало всього 100. Тобто десь 100 банків у нас фактично вибули з ринку. Вони зникли? Фактично вони збанкрутували. Офіційно їх виводили як неплатоспроможні. Вони фактично не виконували свої зобов'язання, тобто вони брали кошти від населення, брали кошти від клієнтів для операційних якихось цілей, а у подальшому з'ясувалося, що вони там, наприклад, обдурювали людей? Формально не обдурювали. Там ситуація була дуже цікава. Вони видавали кредити афілійованим структурам і фактично потім не мали коштів для того, щоб видавати людям. Люди отримували кошти з Фонду державного гарантування вкладів фізичних осіб, і фактично банк з ринку виводився, люди отримували майже всі свої кошти, тому що у нас середній вклад в державі не був там більше 200 тисяч, які гривень гарантуються державою. Та з точки зору людей все було більш-менш нормально. Між тим, у держави фактично вкрадали ці кошти. І я ще не пам'ятаю, щоб хоч одну особу притягнуло до кримінальної відповідальності з цього приводу. Тобто банк – це окремий ризик. Сьогодні у нас дуже велика частина банківської системи належить державі, між тим все одно це ризики. Друга – компанія з управління активами. Найбільші результати компанії з управління активами показали у 2007 році. У 2007 році вони, окремі з них, показали 75% річних збільшення своїх активів. Тобто це фантастичні цифри на сьогодні. В світі нормальними вважаються там 3, 5, десь 7 навіть відсотків. Але 75 – це Ельдорадо. І ось коли в 2007 році це Ельдорадо було, ці компанії, вони з управління активами не при недержавних пенсійних фондах, а такі, які залучали кошти від населення і бізнесу, вони фактично показали дуже величезні доходи, але у 2008 році почалася криза і ці доходи дуже сильно впали. Тобто, якщо держава не буде дійсно наглядати за тим, яким чином ці кошти використовуються, у нас і тут є ризики. Ну, компанія-адміністратор – це окрема ситуація, яку ще потрібно буде розглядати, коли вони з'являться. Тобто, це така трійка. Тобто, ризики усюди. Ризики навіть там, де їх не повинно бути за визначенням. Наведу невеличкий приклад. Як я вже казав, з 2005 року у нас існує недержавне пенсійне забезпечення. Добре. Але ми пережили, як ви зауважили, дві світові кризи. А скільки українці втратили під час цих криз? Ну, сказати, скільки вони втратили номінально, дуже важко. Між тим, ми бачимо, що наша національна валюта втричі втратила в купівельній спроможності. Якщо взяти там за базу, наприклад, 2005-2006 роки, то це в 5-6 разів ми фактично втратили в купівельній спроможності наших коштів. Тобто ми відійшли на декілька років назад у економічному розвитку. І зараз ми тільки підходимо к тим цифрам, які можуть там 12-11 рік нам нагадати. Так, будь ласка. Щодо ризиків, я просто хотів навести приклад Недержавного пенсійного фонду Національного банку України. Це професійний недержавний пенсійний фонд. І там ситуація склалася таким чином, що адміністрація цього фонду купила так звані мусорні цінні папери на близько там 800 мільйонів гривень. Ці папери фактично номінально є, але продати їх неможливо. Тому такими, скажімо так, не дуже чемними оборудками з цього фонду було вимито фактично майже мільярд гривень. Тобто це там, де Національний банк повинен наглядати в першу чергу, тобто у себе фактично. І як це буде відбуватися в інших недержавних пенсійних фондах, це питання суворого контролю з боку держави. Мабуть, навіть там, наприклад, певні функції потрібно буде дати там і прокуратурі для того, щоб можна було і наглядати, тому що, наприклад, там 100% позбавлення функції прокуратури там загального нагляду, воно не завжди, з моєї точки зору, умісне. Ну, щоб не виявилось так, що за тими, хто наглядає, треба ще якусь систему, яка теж буде наглядати за тими, хто наглядає. Громадянське суспільство для цього існує. Тобто справа у тому, що сьогодні ми бачимо банківську систему, яка втратила майже половину за пильного нагляду державних органів. Зараз там воно все реформовано, зараз там є нові канали, зараз є нова публічність. Між тим, для того, щоб це запрацювало, недостатньо тільки прийняти закон.
потрібна, щоб люди розуміли, тобто фінансова грамотність, самі, власне, здійснювали певний контроль, а державні органи, які наглядають, працювали з громадянським суспільством дуже у тісному зв'язку для того, щоб реагувати на ті проблеми, тому що становлення – це буде найболючіша ситуація. А на вашу думку, який рівень фінансової грамотності сьогодні у населення України? Рівень фінансової грамотності не дуже високий. І я дуже радий, що у нас все ж таки дійшло до фінансової грамотності спочатку у школах. Мабуть, ще у нас от є окремі університети, які там запроваджують знання там для людей третього віку, так звані. Тобто, коли людям роз'яснюють, які є особливості, яка є ситуація. Що я можу сам сказати, якщо я вчора там дивився в інтернеті певні там товари, і вже до мене приходять там шахраї з пропозиціями перевести кошти туди, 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 туди. Але я розумію, що це шахраї. Але якщо людина не знається на тих обставинах, які там сьогодні є, там той же пенсіонер, він і переведе кошти, і виконує усі інструкції телефоном, а потім буде казати, що ще не робив. Ми повертаємось до теми. Скажіть, будь ласка, Андрію, існуюча пенсійна система України і модель, яку ми отримаємо в результаті реформи, наскільки вони відповідають світовій практиці? Адже, як показує практика, в нашій країні все відбувається по-іншому. В цілому, та модель, яка у нас має бути запроваджена, вона відповідає найкращим світовим стандартам. На папері у нас була і найкраща конституція в світі, якщо ми пам'ятаємо, коли її приймали. Насправді, становлення цієї системи буде дуже болючим і проблемним через ті ризики, які, я вже вам сказав, недостатньо просто ці кошти, наприклад, накопичувати десь, потрібно, щоб вони дійсно працювали. А головна проблема у нас полягає у тому, що накопичивши ці величезні кошти у фонді, давайте подивимось, куди їх вкладати, тобто повинні бути джерела ренти. Ну, як один з прикладів, наприклад, такий недержавний пенсійний фонд, він міг би купувати сільськогосподарського призначення землі, формувати банки цих земель, здавати їх в оренду сільськогосподарським якимось там концернам і все таке інше, і з цих коштів виплачувати там пенсіонерам додатковий дохід. Між тим, ті власники, які, наприклад, у нас контролюють джерела ренти на сьогоднішній день, вони не завжди потребують таких саме інвестицій та таких саме платежів. Тобто потрібно створювати в першу чергу економічний механізм, який дозволятиме генерувати прибуток. І коли такий механізм буде наявний, то ось ці кошти, закумульовані на державним пенсійним фондом, вони спрацюють дійсно як інституціональна інвестиція. І вона дасть поштовх розвитку економіці всього суспільства. А яку модель взяли за приклад реформатори української пенсійної системи? Чи вони створили щось нове, щось додали? Ну, справа в тому, що є декілька підходів у світі. Десь, наприклад, люди виключно отримують пенсію, якщо вони були на державній службі. Десь вони отримують виключно, якщо вони там, наприклад, були підписані на пенсійні програми. Тобто у нас такий дуже цікавий симбіоз, і він насправді дуже ефективний в теорії. Між тим, як я вже сказав, якщо нема економічного механізму в державі, який дозволяє генерувати прибуток більш-менш нормальний, системно та на великих дистанціях в часу, то це працювати не буде. Чому? Тому що, якщо, наприклад, ми почали це в 96-му році, коли гривня там до долару США була 1 гривня 70 копійок за долар, то сьогодні ми побачили б, скільки б тих недержавних пенсійних фондів дійшло б до сьогодні крізь кризу 98-го, початку 2000-х, 2008-го, 2014-го, тобто скільки б з них залишилося на плаву. Тому, можливо, з моєї точки зору, і дуже гарно, що не поспішали. Потрібно сформувати базу в першу чергу. Але для того, щоб сформувати цю базу, теж потрібен час, так? Ну, справа в тому, що у нас зараз ось посткризовий такий період. Ми фактично усі можливі стреси побачили у 2014 році, коли у нас там дуже суттєво і впала національна валюта, і міжнародні резерви Національного банку скоротилися фактично до дуже незначних. Сьогодні ми більш-менш стаємо на ноги. Якщо у нас не буде ніяких потрясінь, але ми не знаємо, як ще світова криза закінчиться з приводу ковід, то, можливо, ми десь там через якийсь час на це вийдемо. Але зараз про це зарано казати. Андрій, у нас залишається хвилина, але ми встигнемо відповісти, ви встигнете відповісти, як можна обрати саме недержавну модель пенсійного забезпечення.
Справа у тому, що потрібно дивитися, що буде пропонувати конкретний недержавний пенсійний фонд. Яка буде його модель? Де у нього будуть ті фінансові інструменти, які він буде брати як основні? Або це буде банківський метал, наприклад, сьогодні золото, вчора буквально показувало найбільш в історії величезні цифри, тобто майже 2000 доларів США там, за одну троїську унцію. Або це будуть цінні папери інноваційних підприємств. Тут теж є ризики. Всі пам'ятають компанію Теранос, дуже величезну, яка обіцяла дуже величезні доходи в сфері медицини у тестуванні, але потім з'ясувалося, що це було все шахрайство. І люди, які купували акції цієї компанії, фактично залишилися ні з чим. А це могли бути і компанії з управління активами. Тобто потрібно аналізувати. Для того, щоб це робити, потрібно дивитися фінансові новини, і слухати коментарі для того, щоб сформувати власну точку зору. Ніхто за вас це не зробить. Ви повинні це зробити з власного досвіду. А для цього потрібна освіта. Тобто для того, щоб жити гарно, треба бути фінансово обізнаною людиною. 100%. Ну що ж, Андрію, спасибі, що сьогодні були у нас в студії. Андрій Зінченко, доктор філософії в економіці, гість нашої студії сьогодні. Це була тема дня. Ну а якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре.